Значить так, вчора я все помив, поубирав, порозвішував. І вже їдемо на вигрузку. 300 кілометрів осталось. По лісам, по горам, короче. Свіжо на вулиці, класно. І в машині капець як пахне. Яка тут красота. Вообще кайф. Сейчас уже подъезжаем до автобана, до въезда. Возьмем Готовьтесь через 800 метров. Сейчас будет кольцо налево. И сейчас попробую снять, как оно происходит. Вот такая брама. Пик и поехали. И все в сторону Вроцлава. Чалим. Там потом еще через кілометрів 100 буде ще один пункт оплати, там вічна пробка. Отак. Купив собі зарядку для ноутбука уже як чоловік, ноутбук. Все помив вчора, постирав. Через 230 метров въедьте на автомагистраль. Вы превышаете допустимую скорость. Надо, короче, еще чехлы помыть, постирать. Въедьте на автомагистраль. Постельность простернуть надо. Так. Ну и все. И сейчас по прямой, сколько там, 172 километра прямо. Так что огонь, трасса. Так, пацаны, я на тракторах навигацию взял. Сейчас буду проверять, как она будет вести. Шторки взял. Фирма потом выплаты. Короче, вот такие дела. Порядочек потихоньку. Все, будем чалить. Короче, пацаны, я сейчас проезжаю город Клобук. Вот. И тут такая движуха происходит. То ли священники якісь, то ли щось таке, короче. Групами так ідуть. Грамофони там у них є. Короче, якісь плакати, хрести. Хто знає, напишіть в коментарях, що це вообще типа таке. Короче, интересно. Мы на заводе, пацаны, грузимся металлом. Короче, грузимся металлом. Сейчас в двух воротах. В одних я вже загрузив, зараз на другі приїхав, але тут нікого немає. Зараз долажують, їдемо на віса і узнаємо, куди ми будемо їхати вигружатися.
происходит загрузка. Так, нас загрузили, зараз виїдемо на вулицю. Колега нас пропускає. Ремні зараз цепі накинемо, затягнемося і на веса. Дуже довго я сьогодні грузився. Я получу, наверное, втык. Больше всего, мне кажется, почти 12 часов сейчас. Ну, короче, вот так вот. Проспал я сегодня утром, блядь. Телефон заколупал. Виключається якось фіга. Будильник я не почув, короче. Почув уже, коли мені логіст дзвонив. Сейчас потихоньку ці рельси. Так, выезжаем, клепаем и улетаем. Сейчас узнаем, де нам іменно надо це все вести. Щастя. Пропустимо машину. Чи вона нас пропускає? Пропускає. Так, ну все. Вилітаємо. Ми на стоянці. Зараз паузу відкрутимо. Я вже сходив в магазин, купив кофе. Деякі апарати стоять. П'ять осей. Офігеть. Короче, сейчас паузу достаем, и ще 200 километров мені осталось. Думаю, сьогодні ми долетим, а завтра будемо вигружатися, бо вже буде закрито. Тучки такі находять, там грозу передають. Ну, короче, пацаны, потихоньку движемся. Надо стекла помыть, всю фигню помыть. И пусть все, и можно отдыхать. Это такая работа у меня тут. Я грузюсь в одном месте, в Чистахово, забываю постоянно правильно. А выгрузки две. Либо в Гданске, либо рядом с этой, дай бог памяти, с Кшивой. Це типа рядом з границей з Германією. І все, туди, назад, вже і без навігатора їздиш. Класно. Ну, скоро прийде красна бумага, і ми будемо їхати на Германію. Вже будемо по Германії з таким самим графіком працювати. Грузимося на одному заводі, а вигружаємося. Фіг його знає, де ми будемо вигружатися. В основному по стройкам. Вот так вот. Все, осталась 1 минута. І будемо чалить. Та вже можна, в принципі, заводити, хай кондьор нагони. Дрин-дин-дин. Так, 196 километров, пацаны. Разгоняем наш корабль. 2 апарати, да, на стоянці стояли. Я фігею. Ну, вони їздять тільки ночі. 2 пілота стояло, теж вместе з ними ждали. Там у водителя пілота короче, дитину з собою взяв. Катається. Короче, такі діла. Так, пропустимо, хай вже пішов на обгон, хай обганяє. Все, тепер лупимо до останнього, аж до самої вигрузки. Є, короче, ще така тема у водителей по Європі. Щоб пропустити, що фура тебе обганяє, да, і дати поняття, що вже можна ставати в полосу, моргають. Поморгав, тобі аварійка, сразу спасибо.
короче, вот такие дела. Все, тулим. Вот последние 10 минут їду. Там впереді такі тучі. На камері якби не дуже, але пахне дощом уже. І дуже сильний вітер. І вже температура упала за 10 минут на 3,5 градуса. За 10 минут. Зараз, походу, ми в Лівень заїдемо. Він з двох сторон. Там і там. І ззаді ще є. Я то це думаю, опасаюсь, що як приїду туди на вигрузку, то буде проблематично приготувати покушати. У мене є тушонка, якщо що. Ну, в плані того, що буде дощ. То можна буде відкрити тушонку і покушати. Тут вже дощ був. Зараз з-під машин летять каплі. І зараз ми заїдемо в саму-саму синю тучу. 80 кілометрів до поворота і 27 кілометрів від поворота до кінця. До самої вигрузки. Ну, я приїду, завод уже буде закритий. А мені, пацани, кажеться, дощ буде дуже сильний, тому що там дуже темно. Прямо ж кабіну так шатає добре. Вон вітряк стоїть, да? Обично вони крутяться якби медленно, а це диви, як він фігари. Та і так от впереді дивися, їдуть фури, да, ці тентовані, ну, будки. Таких хорошо так тріпає іноді, як вітер подує. У мене то одна кабіна, її так чуть-чуть. А самі оці полуприцепи, блядь, добре тягає. Воно вітряк видно, ні? Зараз приблизно. Ну, коротше, будемо їхати, будемо бачити. Нас ще ожидає оплата дорог. На цю дорогу фірма не платить, ну, немає у них бокса. Платиш со свого кармана. Потім ці чеки збираєш, приїжджаєш на фірму, віддаєш, тобі віддають деньги. Ну, тобто в цьому нічого такого немає. Якщо немає денег, дзвониш, вони ті на карточку присилають. Тобто в цьому нічого такого проблематичного немає. Ось так. Їдемо в Гданськ. В сторону Гданська, в Бовім. Будемо, мабуть, зараз колегу нашого об'їжджати. Це ще не дощ, це просто з-під колес. Опа. Прям калюжа сподняла, вилітає непогано. Блядь, теліпає капець. Собственно, и дождик. Пока що такий собі. Но чувствую, буде хороший. Тому що це ми тільки-тільки заїжджаємо. Пацани, я не можу вам словами передати, до якої степені тіліпає кабіну. От зараз тільки що було. На камері це видно не буде. І так, в принципі, це незаметно.
Воно її до такої степені в бок кидає, що це можна чокнутися. Ось о. І як будто я по склону їду. На бок так раз, отак. І ще так усилено. Якщо пустим їхати, то це взагалі може занести нафіг. Вот. А зараз ми заїжджаємо вже вон в туман. Там, походу, дуже сильний дощ. Ну, странно, ніякого штормового предупреждення не було, але вітер дуже сильний. Я проїжджав уже, там були і дерева, некоторі попадали, ну маленькі, але все одно попадали. Ну капець, як носи вообще. Бери і збрасуй скорость. Ну короче, вот такі вот тут шторма бувають іноді. Вітер дуже-дуже сильний. Видно, не видно, не знаю. Камера взагалі сама по собі, вона дуже погано дощ передає. Тобто, якби, можна поставити камеру перед собою і спокійно їхати. Но глазами дуже погано видно. І дуже сильно тріпає кабіну. Вітер взагалі капець який. Уже всі збросили до 80 км в час, тому що ну, нереально їхати швидше. Дуже сильно тіліпає. Особенно если пустый, то це вообще капець. Все, пацаны, выгружаюсь. Последние листы забирають. Будемо виїжджати. На загрузку. Дощі одні дощі. От такий завод, System. Ну, короче, отак от. Все путем. Це заїжджаєш через ворота, направо, вирівнюєшся аж десь біля отої бочки. Чи що це за фігня. І назад здаєш сюди. Приїхали на завод Чистохов. Не пам'ятаю як правильно. І стоїмо в очереді. Номер 6, ворота, нам туди. Раз, два, три, четыре. 4 машины на улице и около 4 внутри. Я чувствую, що в мене робочого времени не хватає, буду тут ночувати. Ну, на цьому, наверное, пацаны, я закончу. Без 10:05. Спасибо за просмотр, пацаны. Подписывайтесь.